Вітаю! Думаю, ви вже дещо знаєте про множення. На цьому уроці ми розглянемо дуже багато прикладів і почнемо вчити таблицю множення. Якщо ви подивитесь інші мої уроки, то зрозумієте, що я не дуже люблю, коли треба щось запам'ятовувати там, чи зубрити. Але ось таблицю множення треба вивчити на пам'ять обов'язково. Вона вам у житті дуже знадобиться. Саме цим ми і почнемо займатися на цьому уроці. Вивчіть таблицю множення раз і назавжди і користуйтеся нею все життя. Запевняю, це краще, ніж зовсім її не знати. Отже, що таке таблиця множення? Таблиця множення – це таблиця, в якій показані результати множення різних чисел. Давайте спочатку розглянемо декілька прикладів на повторення. Чому дорівнює 2 помножити на 1? Це означає, що ми додаємо 2 один раз. Отже, 2 помножити на 1 – це 2. Ми додаємо 2 один раз. І в даному випадку слово додаємо зайве, оскільки у нас тільки одне число 2. Також ми могли сказати, що це те ж саме, що й додати одиницю 2 рази. Отже, це також дорівнює 1 плюс 1, а це 2. Думаю, це зрозуміло. Отже, 2 помножити на 1 – це 2. І якщо ви дивилися відео «Основи множення», то зможете відповісти на запитання, чому дорівнює 2 помножити на 0. Це дорівнює нулю. Як ви вже здогадалися, табличку множення на 0 не потрібно запам'ятовувати, тому що 0 помножити на будь-яке число дорівнює нулю. Так само і будь-яке число помножити на 0 також дорівнює нулю. А чому дорівнює 2 помножити на 2? Треба взяти 2 двійки і додати їх. Тобто це те саме, що й 2 плюс 2. І тут тільки один варіант. Можна було б взяти ці 2 двійки і додати, але ми все одно отримаємо 2 плюс 2. А скільки буде 2 плюс 2? Це буде 4. А чому дорівнює 2 помножити на 3? 2 помножити на 3 – це 2 плюс 2 і плюс 2. А також це може бути 3 плюс 3. Вірно? На минулому уроці ми говорили про те, що цей вираз може бути записаний 2 способами. І в обох випадках чому це дорівнює? 3 плюс 3 – те саме, що й 2 плюс 2 плюс 2. І дорівнює це 6. А чому дорівнює 2 помножити на 4? Це дорівнює 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Зверніть увагу, що тут ми отримали майже такий самий вираз, який був і при множенні 2 на 3. Це в нас 2 помножити на 3. Те ж саме і тут. Але ще треба додати до нього одну двійку. Якщо ж ліньки додавати 2 плюс 2 – це 4, 4 плюс 2 – це 6, то замість цього можна зробити наступне. Ми вже знаємо, чому дорівнює ось ця частина виразу. Вона дорівнює 6. Нам відомо про це з попереднього рядку, так? Це дорівнює 6. Тому ми можемо записати, що 2 помножити на 4 – це 6 плюс 2. А це, у свою чергу, дорівнює 8. І ви вже, мабуть, зрозуміли принцип, за яким це все робиться. Коли ми переходимо від виразу 2 на 1 до виразу 2 на 2, потім до 2 на 3, що відбувається? Наскільки збільшується результат? Від 2 до 4 результат збільшується на 2. Від 4 до 6 також збільшується на 2. І потім від 6 до 8 також збільшується на 2. Отже, ми можемо навіть без додавання порахувати, чому дорівнює 2 помножити на 5. Це 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Також це можна записати як 5 плюс 5. А 2 помножити на 4 також можна записати як 4 плюс 4. І чому ж дорівнює 2 помножити на 5? Можна було б додати всі ці двійки або додати 2 п'ятірки. А можна просто сказати, що це дорівнює 2 помножити на 4 плюс 2, тобто 10. Допишемо таблицю множення на 2. Сподіваюсь, вам все зрозуміло, всі ці розрахунки. Продовжимо. 2 помножити на 6. Це все одно, що додати 6 разів число 2. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 і плюс 2. Також це те саме, що й додати 2 рази число 6. Можна зробити і так, і так.
І це дорівнюватиме 12. Знову ж, на 2 більше, ніж 2 помножити на 5, тому що ми ще один раз додаємо двійку. Ось чому результат на 2 більше, ніж попередній, ніж 2 помножити на 5. Йдемо далі. 2 помножити на 7. Це дорівнює. Можна було б написати 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2, але це якось втомлює. Перевірю, чи я 7 разів написала число 2. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І це те саме, що й 7 плюс 7, тобто 14. Але можна було б просто сказати, результат буде на 2 більше 12. А 12 плюс 2 – це 14. Продовжимо. 2 помножити на 8. Можна зробити так само, як ось тут я додала двійки. А можна просто сказати, що це на 2 більше, ніж 2 помножити на 7, тобто 14 плюс 2. Я додала 2 до результату множення 2 на 7. Отже, 2 на 8 – це 16. А також це дорівнює 8 плюс 8, тобто 16. Я могла б, звичайно, 8 разів додати число 2, але якщо хочете, можете самі це зробити. Так, задля навчання. І так можна продовжувати нескінченно, тому що немає найбільшого числа. Можна і далі записувати 2 помножити на 9, 2 помножити на 10, 2 на 100, на 1000, на мільйон. Але зупинимося на 12. До цього моменту таблицю слід вивчити на пам'ять. Але ви можете самостійно дійти до множення 2 на 20. Отже, 2 помножити на 9. Результат повинен бути на 2 більшим, ніж 2 помножити на 8, а це дорівнюватиме 18. Або це дорівнює 9 плюс 9, що також дорівнює 18. Чому дорівнює 2 помножити на 10? Таблиця множення на 10 сама по собі дуже цікава. Ми дізнаємося принцип її побудови пізніше, коли спробуємо скласти всю таблицю множення. Отже, 2 помножити на 10 – це на 2 більше, ніж 2 помножити на 9, і дорівнює це 20. Або можна було б сказати, що це те ж саме, що й 10 плюс 10, тобто двічі додали число 10. Що в цьому цікавого? А те, що виглядає це так, ніби до двійки просто дописали 0. Пізніше ви побачите, щоб помножити будь-яке число на 10, потрібно лише справа дописати 0. Ви, напевно, думаєте, чому це саме так. А можете перевірити. Додайте число 10 два рази. Адже це дорівнює 20. І ми майже закінчили. 2 помножити на 11. Це буде на 2 більше, ніж 2 помножити на 10. Тобто 22. І ось ще одне цікаве число. Число 11. В результаті ми отримали 2 двійки. Число, яке множиться на 11, повторюється двічі. Цікаво, чи не так? І нарешті 2 помножити на 12. Це буде на 2 більше, ніж 2 помножити на 11, тобто 24. Можна було б це також записати як 12 плюс 12, або як 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс і так далі 12 разів. Все одно отримаємо 24. Отже, це таблиця множення на 2. Думаю, вам зрозумілий принцип побудови таблиці, так? Кожен раз, коли ви збільшуєте на одиницю число, яке множите на 2, результатом буде число на 2 більше попереднього результату. Подивимося, чи зможемо ми повністю записати таблицю множення. Я хочу зробити ось що. Записати деякі числа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і на 9, мабуть, зупинимося, щоб вам було видно всю таблицю. Але раджу вам після уроку продовжити самостійно. Отже, це числа, які я буду множити. І множити я їх буду на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Почнемо. Чому дорівнює 1 на 1? Будемо діяти наступним чином. Результат множення 1 на 1, яким би він не був, ми записуємо сюди. Ми знаємо, що 1 на 1 – це одиниця. Чому дорівнює 1 на 2? Це дорівнює 2. Чому дорівнює 1 на 3? Дорівнює 3. Адже будь-яке число, помножене на одиницю, дорівнює самому собі. Тобто далі можна
написати так. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вірно? 1 на 9 – це 9. З цим розібралися. Тепер візьмемося за множення на 2. Одиницю позначу відповідним кольором. Чому дорівнюю 2 на 1? Це дорівнює 2. Це те саме, що і 1 помножити на 2. Зверніть увагу, ці два числа однакові. Чому дорівнює 2 помножити на 2? Це дорівнює 4. 2 помножити на 3 – 6. Ми тільки нещодавно робили те ж саме, так? Кожен раз, коли ми збільшуємо на одиницю число, яке множимо на 2, до попереднього результату множення додається 2. 2 на 4 – це 8. І це те саме, що і 4 на 2. 2 на 5 – 10. 2 на 6 – 12. Просто додаю 2 до попереднього результату. Да? У цьому рядку я збільшувала результати на одиницю, а в цьому збільшую на 2. 2 на 7 – 14. 2 на 8 – 16. 2 на 9 – 18. А тепер перейдемо до множення на 3. 3 помножити на 1 – це 3. Знову ж таки, зверніть увагу, 3 на 1 – це 3, і 1 на 3 – це також 3. Один і той же результат. 3 на 2 – те саме, що й 2 на 3. Вірно? 3 на 2 має дорівнювати 2 на 3, тобто має дорівнювати 6. Ну і це цілком розумно, бо 3 плюс 3 – це 6, і 2 плюс 2 плюс 2 – також 6. Виходить, що у цьому рядку кожен раз результат потрібно збільшувати на 3. Принцип зрозумілий? 3 на 3 – це 9, тобто 3 плюс 3 плюс 3. Отже, 3, 6, 9, 3 на 4 – 12. І я просто кожен раз додаю 3. 12 плюс 3 – 15, 15 плюс 3 – 18, 18 плюс 3 – 21, 21 плюс 3 – 24, 24 плюс 3 – 27. Отже, 3 на 9 – це 27, 3 на 8 – 24. І якщо записати 3 на 8 як 8 плюс 8 плюс 8, то це також дорівнюватиме 24. А тепер давайте трохи прискоримося. Якщо вам вже все зрозуміло, то можете самостійно продовжити табличку. І все, що ми зараз записуємо, ви обов'язково повинні вивчити на пам'ять. Можна взагалі цю табличку зробити до 12 в обох напрямках. Продовжимо. 4 на 1 – це 4. І тепер до кожного попереднього результату, щоб отримати наступний, я просто буду додавати 4. 4 плюс 4 – 8. 8 плюс 4 – 12. 12 плюс 4 – 16. 16 плюс 4 – 20. 20 плюс 4 – 24. Тобто 6 на 4 – це 24. 4 на 7 – 28. Просто збільшую попередній результат на 4. Далі йдуть 32 і 36. Добре. 5 на 1. 5 на 1 – це 5. Буду і надалі міняти кольори в кожному рядку. 5 на 1 – це 5. 5 на 2 – 10. 5 на 3 – 15. Я просто збільшую результат на п'ятірку. Взагалі таблиця множення на 5 досить цікава. Бо в ній кожне число результат у цій таблиці буде закінчуватися або на 0, або на 5. Бо якщо до 15 додати 5, вийде 20. А далі буде 25, 30, 35, 40, 45. Все просто. Тепер множення на 6. 6 на 1 – це 6, це легко. Додаєте 6 – отримуєте 12. Додаєте 6 до 12 – отримуєте 18. 18 плюс 6 – 24. 24 плюс 6 – 30. І далі підуть числа 36, 42, 48. А 48 плюс 6 – це 54. Тобто 6 на 9 – це 54. Далі 7. 7 на 1 – це 7. 7 на 2 – 14, 7 на 3 – 21, 7 на 4 – 28, 7 на 5 – чому дорівнюю 28 плюс 7? Подивимося, 28 плюс 2 – 30, і 30 плюс 5 – 35. 7 на 6 – 42, 7 на 7 – 49, а 7 на 8 – це 49 плюс 7 – це 56.
Запам'ятайте, що 7 на 8 – це 56, а 6 на 9 – це 54, а не навпаки. Не плутайте цього. А 7 на 9 – це 56 плюс 7, тобто 63. Ось ми вже добралися до 8. 8 на 1 – це 8. 8 на 2 – 16. 8 на 3 – 24. 3 на 8 також має дорівнювати 24. А так і є два однакових результати. Виходить, що ми двічі перемножимо одні й ті самі числа. Наприклад, ми множимо 8 на 3 та 3 на 8. Далі 8 на 4 – це 32. Додали 8 до попереднього результату – 40. Потім додаємо ще 8 – отримуємо 48. Зверніть увагу, 8 на 6 – 48 і 6 на 8 – також 48. 8 на 7 – це ми вже також порахували, дорівнює 56, 8 на 8 – 64, 8 на 9 – 64 плюс 8 – 72. І тепер множимо на 9. 9 на 1 – 9, 9 на 2 – 18, 9 на 3. Усі ці результати вже є у таблиці. Подивіться на крайній стовпчик. 9 на 3 – це те саме, що й 3 на 9, а це дорівнює 27. Додаємо 9 до попереднього результату і отримаємо наступний. 27 плюс 9 – 36, 36 плюс 9 – 45. Зверніть увагу, кожен раз, коли додаємо 9, ми отримуємо результат, який на одиницю менше за результат, який би ми отримали, додавши 10. Дивіться, 36 плюс 10 – це 46, і потім віднімаємо одиницю, отримуємо 45. І ще ось такий момент. Ми детально поговоримо про це пізніше, а зараз я просто скажу. Числа в розряді одиниць йдуть у порядку зменшення. 9, 8, 7, 6, 5 і так далі. А в розряді десятків – у порядку збільшення. 1, 2, 3, 4 і так далі. Цікаво, чи не так? І ще один момент. Сума цифр кожного числа дорівнює 9. 3 плюс 6 – 9. 2 плюс 7 – 9. Ну, як я вже казала, ми ще поговоримо про це пізніше. Так, 9 на 6 – це 54. Це те саме, що й 6 на 9. 9 на 7 – 63. 9 на 8 – 72. І 9 на 9 – 81. Ось так. Зупинимося поки що на 9, а далі продовжимо на наступному уроці. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло і корисно. До зустрічі на наступному уроці!